України. Зараз новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні, 9 травня, Україна відзначає 77-му річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій. На жаль, у 2022-му нацизм знову повернувся на нашу землю. Але цього разу у російській військовій формі та на російських танках. Сьогоднішній день важливий для нас, для нашого народу, для нашої свободи. І про це та інше далі у випуску. На Дніпропетровщині відмовилися від публічних заходів на 9 травня. Однак мешканці все одно йдуть до пам'ятних знаків та стел, несуть квіти. Сьогодні для українців та всього світу 9 травня – це нагадування, що зло може повертатися. А в День пам'яті та примирення 8 травня у Дніпрі вшанували жертв Другої світової війни. Містяни пройшлися ходою від музею АТО і до Вічного вогню. Серед учасників були діячі культури, митці та військові. Це дійсно пам'ятний день, і саме його відзначення, воно повинно все обертатися навколо пам'яті. Пам'ятати жертви та ті втрати, що були понесені в ході Другої світової війни, та ті вклад, що зробила саме Україна в ці роки. Саме такий маршрут, кажуть учасники, обрали не випадково, бо експозиції музею АТО – саме те місце, яке пов'язане із Другою світовою і перегукується із війною сучасності. Ми робили акцент в екскурсії на тому, які речі з часів Другої світової війни, з часів початку російської агресії на Донбасі в 2014 році актуальні по сьогодні. Тобто, які види озброєння по сьогодні використовуються, які калібри використовуються. Мені здається, от саме пам'ять, саме вшанування пам'яті, досвід, який людство повинно мати і повинно пам'ятати, нам допоможе не повторити ніколи знову таких страшних подій. Вночі ворог знову обстріляв Дніпропетровщину, зокрема Зеленодольську громаду. Про це повідомив голова Дніпропетровської військової адміністрації Валентин Резніченко. Гатили по околиці села Велика Костромка. Кілька вулиць залишилися без світла. Люди не постраждали. А зранку рашистські окупанти обстріляли з градів Широківську громаду. У селі Ганнівка один будинок зруйновано, кілька пошкоджено. Ніхто не постраждав, більшість місцевих виїхали. Електрики відновлюють пошкоджені електромережі. Вранці ці рашистські організми обстріляли наш прикордонний населений пункт. Дякуючи Богу, ніхто не постраждав. Все добре, всі живі, здорові. Наразі знаходжусь на території Херсонської області, на нульових позиціях. Поспілкувалися з хлопцями, настрій хлопців бадьорий, всім передають привіт, говорять, перемога за нами. І, як вони кажуть, вся ситуація повністю контролюється Збройними силами України. У Синельниківському районі загинула дитина. 12-річний хлопчик знайшов боєприпас від касетного снаряду та приніс додому. Вибухівка здетонувала. Від численних осколкових поранень дитина померла. Відкрито кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаним з умисним вбивством. Процесуальне керівництво здійснює обласна прокуратура. Це вже шоста смерть на Дніпропетровщині через необережне поводження з боєприпасами. Нерозірвані касетні снаряди можуть бути в полях, на подвір'ях, дахах і навіть деревах. Після обстрілу боєприпаси мають активність ще кілька діб та можуть здетонувати у будь-який момент. Рятувальники закликають бути обережними в місцях, де були обстріли, і не торкатися вибухонебезпечних предметів. З початку збройної агресії в області вже знешкоджено 1843 одиниці боєприпасів. Найбільша їх кількість була в Синельниківському та Криворізьких районах. Закликаємо громадян та вкотре просимо не чіпати вибухівку, яку лишають внаслідок ворожих атак. Батькам повинні щодня пояснювати дітям про небезпечні боєприпаси, особливо в тих районах, де знаходять їх найбільшу кількість. Понад 200 порожніх парт, за якими могли сидіти українські діти. У Дніпрі на одному зі шкільних подвір'їв провели акцію в пам'ять про загиблих на війні дітей. Зошити, підручники, шкільне приладдя та іграшки. Всім цим і далі могли б користуватися хлопці і дівчата. Хтось з них мріяв стати спортсменом, хтось вже здобув перші перемоги. Але дитячий сміх перервали ворожі обстріли. Акції в пам'ять про зруйновані дитячі долі проходять по всьому світу, як нагадування про те, яку ціну ми платимо за мир. У небо відпустили білого голуба. Він вільний, як і українці. Тут всі ці елементи, які знаходяться на партах, вони і символізують, що війна застала їх раптово. І для кожного з нас це був удар і виклик. З таким
болем, з щемом. Ми отут зараз спостерігаємо ці кості парти. І таким чином показуємо, що ми пам'ятаємо і обов'язково переможемо заради цих дітей. Спіймали на гарячому. СБУ у Дніпропетровській області спіймали підлітка, який знімав місце знаходження засобів ППО. 13-річний Максим 4 травня зняв відео, звідки працює ППО, і розмістив у соцмережі. Своїми діями дніпрянин наразив на небезпеку як військових, так і цивільних. Оскільки хлопець неповнолітній, з ним та його батьками провели профілактичну бесіду. Нагадаємо, фото та відеофіксація будівель критичної інфраструктури та зйомка військових та техніки під час війни заборонені. За порушення – кримінальна відповідальність. Я засняв роботу ПО, которая нас защищает. Скинул в предложку телеграм-каналам, о чем сейчас сильно сожалею. Мы родители Максима. Случайно узнав о этом случае, очень сильно расстроились и сделали свои выводы и советуем остальным, чтобы они как-то следили за своими детьми, больше занимались какими-то полезными делами, а не провождением в чатах и всех прочих каналах. Так как это уголовно наказуемо. От 5 до 8 лет. Тік-ток головного мозку. Дівчата з Дніпра, які вели стрім в тік-тоці і збирали донати для фонду допомоги Росії, затримали. З ними та їхніми батьками провели профілактичні бесіди. Любителів руського міра незабаром поставлять на профілактичний облік. А батьків можуть притягнути до відповідальності через невиконання своїх обов'язків у вихованні дітей. Нагадаємо, вихідними розлетівся фрагмент з прямого ефіру дніпровських підлітків. Дівчата відкрито заявляли, що підтримують країну, яка 24 лютого почала повномасштабне вторгнення в Україну. Недоблогерки бажали смерті всім, хто писав їм негативні коментарі. Також заявляли, що не бояться відповідальності. Незабаром в мережі з'явилося ще одне відео, на якому дівчата вибачаються за свої проросійські настрої. Я прошу искренне свои извинения за наш необдуманный с подругой поступок. Извините нас, пожалуйста. Слава Украине! Я верю в Збройні Сили України, український народ та Україну. Зімною проведена профілактична бесіда і закликаю інших дітей не робити таких помилок. Дякую Збройним Силам України! Про колаборантів можна повідомляти у «Є ворог». Якщо ви знаєте, людина, яка співпрацює з окупантами, виступає проти України та поширює наративи окупаційної пропаганди у вашому місті чи селі, одразу повідомляйте в «Дію». Для цього з головного екрана застосунку перейдіть до чат-боту «Є ворог», натисніть «Повідомити про колаборантів». Вкажіть геолокацію людини чи групи людей і можна надіслати фото або відео. Обов'язково напишіть, чому підозрюєте ту чи іншу людину і подробиці про його допомогу. Пам'ятайте, знімати окупантів та колаборантів варто тоді, коли переконані, що вам нічого не загрожує. Як надішлете у чат-бот повідомлення, почистіть листування та кадри зі свого смартфону. Денацифікація радянської спадщини продовжується. У Новомосковську на пам'ятнику літаку зафарбували червоні зірки. Днями це хотіли зробити активісти. Вони намагалися залізти на монумент та здерти радянські символи. Та цю роботу доручили комунальникам. Пам'ятник літаку у Новомосковську з'явився у 80-ті, нібито на честь однієї з дивізій, що звільнювала місто від нацистів. Однак ця модель винищувача у Другій світовій не могла використовуватись, адже її почали виробляти лише після війни. І хоч літак – візитівка Новомосковська, його історична цінність суперечлива, зазначив мер Сергій Резнік. Тому зараз розглядають питання про його демонтаж. А в Павлограді планують денацифікувати назви вулиць, що пов'язані з Росією. Таких визначили понад півсотні. До складу комісії, яка займатиметься перейменуванням, увійдуть представники керівництва міста, депутатського корпусу, працівники музею та громадськість. Порушив – плати. У Дніпрі інспекція з питань контролю за паркуванням почала штрафувати несумлінних водіїв. Якщо з перших днів війни інспектори обходились лише усними попередженнями, то зараз порушники відповідають по повній. Відтак, за неправильне паркування можна влетіти на майже 700 гривень. Інспектори зазначають, за останній час кількість порушників зросла. За тиждень оштрафували майже сотню несумлінних водіїв. Найбільше порушень у середмісті. На території міста Дніпра значно збільшилася кількість приватних автівок, водії яких залишають свої транспортні засоби не на окремо відведених місцях для паркування, а з порушенням правил дорожнього руху. Також останнім часом збільшилась кількість звернень від громадян щодо великої кількості порушень на території міста Дніпра.
У зв'язку з цим інспекторами з паркування здійснюється контроль за дотриманням водіями правил дорожнього руху. Якщо порушення усунути неможливо, на порушників накладається адміністративні стягнення у вигляді штрафу. Хотілося б звернути увагу водіїв саме на виїзди з лікарняних закладів, такі як військовий шпиталь, лікарня імені Мечникова, 16-та лікарня, коли водії блокують заїзд автомобілів екстреної медичної допомоги, які везуть людей. На цьому в мене поки що все. Сьогодні ми незламно відстоюємо свободу та незалежність. Героїчно протестуємо на валі російської орди і обов'язково переможемо. Ми не віддамо свою землю, не зрадимо свої історії. Перемогли тоді, переможемо і зараз.